Тариф на воду вдвічі менший. Для жителів Криничок вартість питної води знизилась з 15 до 7 гривень за кубометр. Зниження завдяки приєднанню місцевого водоканалу до Аульського водоводу. Завдяки модернізації цього підприємства мешканці нашої області платять за воду 5,02 за куб води. Для порівняння, мешканці міста Верховцево нашої області, в якому КП ДОР Аульський водовід ще не поставляє туди воду, платять більше ніж 25 гривень за метр. Це суттєва різниця. Аульський водовід – одне із стратегічних підприємств Дніпропетровщини, яке забезпечує водою понад мільйон мешканців Дніпра, Кам'янського, Верхньодніпровська та населених пунктів Криничанського і Дніпровського районів. А виробнича потужність підприємства – 600 кубометрів води на добу. Плюсом нашого підприємства – те, що ми беремо воду із водохранилища, яке знаходиться вище міста Кам'янського, и та техногенная нагрузка, которая ложится ниже нас, это Кам'янський, Дніпр, в общем-то не отражается на нашем предприятии. Цьогоріч Аульський водовід вперше 100% розрахувався за спожиту електроенергію, а також заклав кошти на модернізацію. Цьому сприяла й дотація з обласного бюджету. У 2020 році обласна рада виділила комунальному підприємству майже 40 мільйонів гривень. У 2020 році розрахувалося на 100% за електроенергію поставлену, отримало ліцензію, купує електроенергію на ринку дешевше на 30%, ніж у інших споживачів електроенергії. Так, середньозважена ціна електроенергії в 2020 році склала 1 гривню 78 копійок. Водовід – учасник ринку електроенергії з липня 2019 року. На купівлю електрики вже зекономив понад 20 мільйонів гривень. На Аульському водоводі обіцяють, з нового року тарифи для населення не підніматимуть, а підприємство розвиватимуть. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Опенюз, телеканал «Відкритий».